це в першу чергу робиться для публічної безпеки наших громадян, тому що ми даємо практичним підрозділам відповідно ту саму комп'ютерну техніку, яка дає змогу оперативно і в реальному часі вирішувати всі питання, які будуть виникати під час робочого процесу. Ті самі звернення громадян, це обробка інформації, відповідно підготовка матеріалів. Є кримінальне провадження, значить так само обробка, збір матеріалів, оперативно направлення їх матеріалів до суду. Таке розуміння людей, наших меценатів, і, зокрема, сьогодні, як ми бачимо, це наш благодійний фонд «Тільки разом» за сприянням також голови обласної ради Ігоря Палиці. Ми вдячні за підтримку і рахуємо, що такі заходи будуть давати можливість поліції нашого регіону виконувати всі свої завдання згідно функціональних обов'язків в повній мірі і набагато коротші терміни. Більш, я думаю, що практично, більш якісно. Для чого це робимо? Це робиться для того, щоб в нашому місті, в нашому рідному краї жилося спокійно, щоб кожен займався тією справою, в якій він фахівець, таким чином вносив розвиток, свій внесок в розвиток області, міста. А відповідно фонд Ігоря Палиці, громадське формування «Варта порядку» і нас поліція спільно працювали над тими проблемами, які постають сьогодні. Отримати і передати відповідну комп'ютерну техніку для виконання своїх функціональних обов'язків на місцях. Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні складається на вулицях, враховуючи звернення, як ми говорили це на правлінні, і було прийнято рішення про виділення коштів для таких цілей. Допоможуть в підвищенні ефективності роботи. Ну і так.